Ще молимося, поки душу сопче крові Божих воїнів, Зоряна, Руслана, Сергія, всіх тих, які загинули за волю України, і щоб проститися всякому прийшню вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь босили душі, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої Царства Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя нашого просім. Подай, Господи, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти є воскресіння життя, поки усопши крові Твоїх воїнів, Христе Боже наш, Тобі славу силаємо, призначальний Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм і Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Премудрість, чесніше від херовимі, і незрівняно славніше від серафимів, щоби дитиня Бога Слово породила, суще Богородиця Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Христос, істинний Бог наш, живим і мертвим, володіємо Твоєю пречистою своєю матері, святих славних, сихвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих душів, усопших рабів Божих, воїнів, Зоряна, Руслана, Сергія, всіх, які загинули за волю України у селях праведних, в селах на лоні Авраама, поки неправедний залічить і нас помилує, спасе, і як благий чоловік любець. Амінь. У блаженні ми спині вічного, поки паде Господи, при всяк час поминаємо слугам Твоїм воїнам, які загинули за Україну, і вчини вічною пам'ять. Вічна. Веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святий це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святий це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Спасителя душ наших. Ослаби, прости, відпусти, Боже, про їхніх вольні чи невольні, слові чи в ділі, в день чи вночі думці чи в помислі, все їм прости, Боже, бо Ти благий і чоловіку любить. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Вічна їм. Вічна пам'ять, царство не дасть.